Подолати ВІЛ можна. У медицині зафіксували другий випадок одужання людини з вірусом імунодефіциту. Пацієнтові однієї з лондонських лікарень успішно трансплантували стовбурові кровотворні клітини кісткового мозку. Чоловіка лікували від цієї недуги 12 років. На небезпечну операцію він погодився після того, як у нього виявили рак. Хворому запропонували метод, який раніше допоміг одужати американцю Тімоті Рею Брауну. Ім'я нового переможця, як вважали досі смертельного вірусу, поки що не розголошують.